Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. За добу у Тернополі народилося двоє дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося двоє дівчаток. Про це повідомила медсестра Зоя Швець. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, родів не було, повідомила акушер Надія Жаруха. За добу лікарі швидкої в області 309 разів виїжджали на виклики. Госпіталізували 83 особи. У Тернополі за добу 142 виклики. До медзакладів доставили 68 осіб. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла. Підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Вісімнадцятирічний тернополянин Назар Покойовий відзначився у п'ятому етапі міжнародних велоперегонів Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка, повідомила член обласної федерації велоспорту Галина Федорович. П'ятий етап відбувався у суботу з 17 до 18.50 у польському місті Замость. Зазначу, розпочались змагання 6 серпня. Участь у них взяли 12 українців. Міжнародні велосипедні перегони Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка проводять 63-й рік поспіль, повідомила член обласної федерації велоспорту Галина Федорович. 69 спортсменів з України та Польщі взяли участь у 19-тих міжнародних змаганнях із санного спорту Кубок Бони 2019, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Учасники змагалися на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки в Кременці. Як це відбувалося у суботу 10 серпня, бачила Світлана Лазорик. О 10-й годині розпочинаються змагання для молодшої вікової групи 2008, 2009 та 2006-2007 років народження. Змагається 29 учасників. Вони на санкороликах долають відстань 500 метрів. Важливим є стартовий розгін. Тут потрібно проявити вибухову силу, швидкісні якості при шипуванні, коли спортсмен доштовхує сані, і цю швидкість, яку він розвинув на старті, потрібно далі по треку провести по якомога оптимальних для нього траєкторії. Тобто розвинути якомога більшу швидкість на певних віражах, і таким чином виграє той, хто пройде відрізок від старту до фініша за найкоротший час. Кожний учасник робить три спроби. Перший спуск – це йде офіційне тренування для спортсменів. Розігрівають сані, пробують, тому що вчора не було офіційні тренування, заїзди, сані остигають, проходять майже доба, і спортсмени знову готуються. Тому такі правила: один пробний заїзд для розігріву, пробування саней і два змагання, по яких будуть визначені переможці і призери змагань. Тренер польського клубу «УКАС Тайфун» Каміл Маліцький приїхав з Нового Сончу. Це його 15-й кубок Бони. Цьогоріч у змаганнях беруть участь семеро його вихованців. Дуже гарна траса. Дітям дуже подобається. Вони тут перший раз і їм сподобалося. Хочемо кожного року сюди приїжджати. 12-річний Дмитро Соловійчук готується до старту. Хлопець одягнув захисний комбінезон, рукавиці, шолом. На ногах має спеціальне взуття. Ви як лягаєте, повинні трішки вверх під'їхати, щоб по траєкторії в'їхати в центр. А після цього є сьомий віраж. Ви в'їжджаєте чуть-чуть. І повинні в'їхати уже восьмий. Це як основний віраж. На ньому найвище потрібно піднятися, а тоді по прямій їдете до кільця. Кільце у нас саме найдовше, ми там набираємо або навіть скидаємо розгон. Я проїхав 33 секунди і 173 долі секунди через те, що повільна самка, і я був незадоволений цим результатом. Десятирічний львів'янин Адріан Адамович на міжнародних змаганнях вперше проїхав 500-метрову дистанцію за 32,93 секунди. Результатом, каже, задоволений. По-перше, треба відштовхнутися сильно, а коли відштовхуєшся, саме головне не в'їхати в борт. Бо в'їдеш в борт, там, ну, то плюс пару секунд, а секунди – то погано. Там навіть можна програти на тисячну одну секунду. Сьогодні також змагалися учасники середньої вікової групи на дистанції 600 метрів та юніори на дистанції 700 метрів. Тривали змагання до 18-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Як повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик, змагання Кубок Бони започаткували в Кременці у 2001 році. З 2003 року ці змагання було включено до єдиного календаря Міжнародної федерації санного спорту. Навчально-спортивну базу в Кременці, де проходять змагання, створили на початку 1970-х років. Останню реконструкцію провели в 2000 році. Щороку на цій базі проводять 7 змагань державного рівня і одні міжнародні, каже Анатолій Малищик. На цьому мить у мене все. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.